Нищівний торнадо пронісся американським штатом Луїзіана. Загинуло двоє людей. Це молода жінка і дитина, які були у фургоні. Торнадо вщент розтрощив житло за лічені секунди, тоді як будинки і машини навколо залишилися майже неушкодженими. Стихія налетіла зненацька, синоптики навіть не встигли попередити мешканців. Я у розпачі, я втратив усе, що мав, усе, а головне свою родину. Луїзіана завжди була у зоні ризику штормів і торнадо. Іноді погода випереджає прогнози, як, приміром, сталося цього разу. Співчуваю всім, хто втратив рідних і близьких.